Це територія, на якій відбувається фестиваль «Файне місто». Тут монтують 7 сцен та облаштовують 17 локацій. Олександр Марчук приїхав з Луцька. Чоловік розповідає, на цьому фестивалі вдруге. Чого очікуєте від фестивалю? Дуже довго чекали, не знаю, свободи, відпочинку. Киянин Олександр Кріт встановлює намет на території безкоштовного наметового містечка. Каже, на «Файне місто» приїхав втретє. У нас є компанія велика, яка буде приїжджає весь час на фестиваль. Ми тут зустрічаємося. Ми познайомилися ще на перших моїх фестивалях у 2018 році. І з того часу разом їздимо, відпочиваємо. Дві вакцини я зробив, так що я повністю забезпечений. Ну, збережений, я не хвилююся. І так само вся команда, і хто з нами приїжджає, всі зробили вакцинацію. Вперше на фестивалі Вікторія Юрченко з Києва. Дуже цікаво, ніколи не була на такому заході, тому ну, прикольно потусити, знайти, можливо, якісь нових друзів, щось таке. На території фестивалю є загін швидкого реагування. Туди по допомогу звернулася Олександра з Тернополя. Підвернула ногу в шлемі. У загоні швидкого реагування працює 20 волонтерів-медиків, каже командир загону Роман Радійовський. За його словами, сьогодні допомагали 21 людині. Носові кровотечі, зазвичай це тиск, тому що сонце, якісь теплові удари, сонячні удари, щось в такому вигляді. На даний момент поки критичних постраждалих не було ніяких. Співорганізатор фестивалю Максим Черкашин каже, за безпекою під час заходу стежать 200 поліцейських, 150 волонтерів і рятувальники. Максим Черкашин також розповів, як дотримуються карантинних заходів під час фестивалю. Ми намагаємося убезпечити наших гостей, тому місця, де можуть бути скупчення, ми будемо наносити відповідні знаки, де, щоб була відповідна дистанція між людьми. І так само у нас є і санітайзери на території. Ми працюємо зі всіма суб'єктами, які надають торгівельні послуги, там, з харчування, щоб так само отримали ці необхідні норми. Акцент робимо на атмосферу. Ви побачите, що ще більше наповнений кожен мікрорайон, ще більше спортивних локацій, ще більше там, умовно, зона, яка пов'язана там з важкою музикою. У нас дуже класний є центр міста, стара ратуша, є дзвіниця. Тобто ми ще намагаємося більше наповнити, наситити атмосферою наш фестиваль. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.